знає, що все буде добре, і наша колега Ольга Храпенко. Уявляєте, як в той час, поки усі дівчата мріють про головного хвостяка міста Миколаєва Максима Брєвду, додаються до нього в соціальних мережах, ВКонтакті, Фейсбуці і, на жаль, не отримують відповіді, Оля Храпенко взяла камеру, взяла оператора і поїхала до нього додому, прокинулася разом з ним і побачила, який же він ранок хвостяка. Сьогодні наша рубрика в гостях у відомого в Миколаєві холостяка Максима Брєвди. Дізнаємось, як починається його ранок. Склянка чистої води – кращий початок ранку. Фізичні вправи для дому та для себе. Ранок нашого героя вже розпочався, а ми завітаємо до нього на чашку чаю. Доброго ранку вам. Доброе утро. Чай вже готов, проходите. Дякую. Максим Брєвда – засновник популярної мережі спортзалів Gym Style, активний громадський діяч та бізнесмен. Начинали первый клуб открывать было мне 22 года. Мы начинали с товарищем с аренды небольшого помещения, которое организовали совместно. Ну и с этого момента начали набивать свои шишки и постепенно переросло в более уже серьезный фитнес-клуб. Зараз у Максима вже два власних клуба, а Gym Style для нього не просто робота, а стиль життя. Люблю свою роботу, мені дуже подобається робота з людьми. Да, бувають, звісно, складності, бувають там різне настроєння, і устаєш, і не завжди розуміння буває там серед працівників, але це нормальний робочий процес. Ідеально не буває. Либо чоловік не працює, у нього все ідеально, либо він працює, і є якісь складності. Постоянно какие-то проекты, мне кажется, вот сейчас я закончу этот проект и возьму передых. Или там какое-то время отдыха. Только я забыл заканчиваю, у нас начинаются какие-то соревнования, какие-то организации, какие-то там ярмарки спорта, турниры. Щоб відпочити, Макс приїжджає у свій заміський дім, де ліс та тиша допомагають відновити сили та отримати заряд енергії. Після візиту на природу Макс знову занурюється у міську суєту. Зараз у нього на меті власними силами впливати на дії влади. Ми хочемо зробити громадську організацію, Миколаївську, яка буде займатися розвитком міста, розвитком спорту, розвитком різних проєктів, тобто сопутствувати розвитку Миколаєва, куди війдуть. Я хочу, щоб увійшли і всі глави спортивних федерацій, і молоді бізнесмени активні, и волонтеры, и общественники активные, то есть и такой активной командой, чтобы мы ускоряли работу и разные процессы, которые мы видим. Серед хобби героя нашей программы, как не дивно, караоке. Запитали мы и про семейный стан, та чи просто у наш час найти свою другу половинку. Не женат, не доводилось. Вот не дошло дело до этого. Я считаю, время стало такое, все перебирают, все хотят найти идеальный вариант, а такого не бывает. Никто не хочет друг друга, наверное, терпеть, с кем-то там соглашаться, находить общие какие-то точки соприкосновения. Каждый стали сильно все, наверное, эгоистичны. Все хотят, как они не хотят, вот, и перестали строить что-то совместно. За ранковую чашку чаю в добрій компании можно пошукати и сенс життя. Наверное, самое главное – это найти свой вот баланс с самим себе и золотую середину. То есть между личной жизнью, между работой, между отдыхом, вот, когда это все збалансировано. Але не забуваємо, що наближається Новий рік. У Максима є ялина на дворі. Ми з знімальною групою допомогли її прикрасити.
Ось так, дівчата Миколаєва, все. Втратили Холостяка, довго думали. Оля була швидшою.